добре. Максимчика, макаронки. Бери в ручку. На, дивись, огурчик. Ой. На, мама тобі достала. Як смачно їж. Трошки давиш собі і що. Я знаю, що мама має. На! Максим! Є воду. На. Бери двома ручками тут бери. Молодець. Багато водички. Ти молодець, двома ручками бери. Максимчик, там водичка? Там водичка?
Все? Ничего не даешь. Давай я тебе трошки дам. Зубы повыбиваешь, да? В едении. Пару зубчиков. Давай какие зубчики через. Давай, давай, давай. Давай, давай. Бачиш, що він наробив в коридорі? Бачу. Відким тоді став. Ну які зубчики, ти точно бачиш? На камері видно хоч? В курсі. Все, на соску.